Понад тиждень команда добровольців з Великолучківської громади Мукачівського району працювала в кількох населених пунктах Херсонської області в межах ініціативи президента «Пліч-опліч». За словами голови громади, це їхня друга поїздка на Херсонщину. Було розпорядження голови Закарпатської обласної військової адміністрації. Ми відгукнулися одним із перших. Це була перша наша поїздка у липні місяці. Ми поїхали, була сформована робоча група. Тоді ми поїхали до Херсонщини в складі, якщо не помиляюся, 7 чоловік. Нас було це Ужгородська міська рада, Великолучківська територіальна громада і Стячева територіальної громади представник. Під час поїздки на Херсонщину у Чорнобаївську громаду у липні команда Великолучківської громади допомагала постраждалим українцям гуманітарними вантажами. Зокрема, жителі громади відправили для херсонців близько 16 тонн прісної води. Ми працювали в цій громаді, допомагали їм на обстеженні. Працювали близько 15 днів, досить такий великий об'єм роботи зробили і допомогу надали у виді того, що це все було ще сире, опрацьовувалося. Ми взяли участь у розробці методичної рекомендації по складанню цих чек-листів і обстеженню актів. Брали участь у засіданні спільних комісій при Херсонській обласній військовій адміністрації. Під час обох відряджень представники влади та пересічні громадяни допомагали прискорити відбудову пошкодженого майна жителів Херсонщини. Зокрема, фіксували масштаби руйнувань та встановлювали вуличне освітлення та відеокамери. Другий раз, коли ми вже поїхали, ми вже працювали і у Великоолександрівці. Херсонської області також, це громада, за яку Закарпаття піклується. Ми змінили там наших колег з Буштина. На той період їм треба було дуже терміново зробити обстеження тих будинків, які ще залишилися необстеженими. Ми це зробили в складі робочої групи і переїхали, знову були у Чорнобаївку, працювали в Чорнобаївці і в Посадпокровському, зокрема. Очільник громади розповідає, найбільше вражень у нього залишилося від майже вщент зруйнованого села Посадпокровське Чорнобаївської громади, котре з початку війни кожного дня було під ворожими обстрілами. Росіяни знищили тут практично 99% будинків. Такі відрядження, такі робочі групи, воно на мою, ну я так думаю, от я два рази був, на моє переконання, вони більше приносять психологічно-морального такого, знаєте, впевненості людей, що ну, вони не залишаються самі. Тобто ми з самого західного і на сьогодні мирного регіону їдемо туди, у регіон, який зараз ще там пару кілометрів і лінія зіткнення, лінія фронту. Коли збиралися у першу поїздку, було відчуття неочікуваності, адже ще нещодавно на території цих населених пунктів велися бойові дії. Перший раз практично часу на збори не було. Було розпорядження голови обласної військової адміністрації, і нас просили чим швидше це зробити, бо там треба допомагати людям. Ну, буквально 3-4 дня, і ми вже були готові до першого відрядження. До другого відрядження вже трошки так ми готувалися. Надалі керівництва громад планують співпрацювати. Вже взимку депутати Великолучківської ОТГ хочуть відправити на відпочинок дітей Великоолександрівської та Чорнобаївської громад.